У Тернополі дітей-переселенців вчили ілюструвати вірші. Це відбувалося в обласному художньому музеї. Безкоштовний майстер-клас для дітей провели письменниця Оксана Ратушняк та ілюстраторка Надія Гута. Одна з учасниць – жителька Ірпеня Валерія Гончарова. Дівчина розповідає, малює листівку разом з подругою. Я в дитинстві займалася цим 2 роки, потім кинула і тепер займаюся цим вже рік. Сьогоднішній майстер-клас для мене відкрив нову практику. Та мені сподобався дуже ваш майстер-клас. Тут я відкрила багато чого нового. Також участь у майстер-класі взяли діти з Тернополя. Серед них Іван. Він прийшов сюди з мамою Софією Гнатюк. Я доросла жінка, але мені було дуже цікаво доєднатися. Я багато собі дізналася. Любила в дитинстві малювати. Зараз працюю в садочку тимчасово в декреті, але обов'язково ці знання, які сьогодні я тут отримала, я їх принесу в садочок і ми спробуємо відтворити в групі, тому що це дуже цікаво. Діти малюють ілюстрації до віршів письменниці Оксани Ратушняк. Сьогодні вночі написала декілька віршів, які зосереджені на темі дружби. Паралельно ми будемо працювати також із віршиками з цієї збірочки, яка вийшла спеціально для діток внутрішньопереміщених, які гостюють сьогодні в нашому місті. Ілюстраторка Надія Гута розповідає, мета проєкту – відволікти дітей від думок про війну. Сьогодні буде дуже цікава техніка, яка називається акватипія. Ось можна на столі побачити, вона складається з паперу, але обов'язково глянцевого, складається з пластику, тобто ми будемо робити відбитки. Акватипія – це відбитки на воді або відбитки на пластику. Майстер-класи для дітей в обласному художньому музеї організовуватимуть впродовж 3 місяців, розповідає наукова працівниця музею Оксана Мацько. Ми маємо контакт із внутрішньопереміщеними особами, дітками, які фактично проживають в Тернополі більше 3 місяців, і ми працюємо з ними активно. Вони дуже відкриті, щирі, з ними дуже легко, і вже багато є вже знайомих діток, тому що вже вітаються, вже знають, що в нас таке відбувається. Діана Федорук, Яна Колеснік, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.